ефірі стильна театрально-мистецька програма «Культура – це модно». І з вами Карина Сухіна. Дивіться у цьому випуску. Гран-концерт, як Запорізька філармонія святкувала 80-річчя. Краща з найкращих співачка Марія Сур отримала авторську пісню. Сан-денс – перший танцювальний проєкт для успішних людей. Щира сповідь, як запорізькі театрали відновили філософську виставу. Унікальна виставка – гоголівські герої в неймовірних ілюстраціях художників. З ювілеєм Запорізькій обласній філармонії виповнилося 80 років. На честь такої визначної дати артисти влаштували незабутній концерт «Гармонія мистецтв». Запросили друзів, гостей та прихильників власної творчості. В цей день на сцені були тільки найкращі номери. Сам концерт тривав близько 4 годин. Чим вражали артисти, давайте дізнаємось. Святкова атмосфера відчувалась вже у холі Запорізької філармонії, адже тут можна було насолодитись гарною музикою, сфотографуватись, переглянути історію закладу на афішах, а ще посмакувати шампанським. Запрошені гості та постійні глядачі із задоволенням висловлювались з нагоди грандіозного свята. Для кожного запорожця, мені здається, це місце дуже цікаве і важливе, як осередок розвитку культури, розвитку духовного надбання наших людей. Очень хочется, чтобы наша филармония процветала много-много лет, чтобы она дарила жителям Запорожья, гостям и туристам прекрасные эмоции, прекрасное наслаждение, и чтобы росла наша молодежь в лучших традициях национального нашего искусства. Я просто скажу, что запорожцам, что это радость, это счастье, это место встречи друзей, это место встречи прекрасного. Поэтому всегда я думаю, что двери Запорожской областной филармонии всегда готовы и рады встретить запорожского зрителя. А поки ж гості поринули у святкову атмосферу в холі, за кулісами тривали останні приготування артистів до виступів на головній запорізькій сцені. Ми сьогодні танцюємо дві композиції. Це вокально-хореографічні «Ой, лопнув обруч» і вокально-хореографічна композиція «Чорноморець іде». Вони масові, там беруть участь і балет, і хор. То вони дуже яскраві, не тільки балет танцює, а ще й хор співає. І ось найбільш хвилююча мить – відкриття гармонії мистецтв. На сцені відбувалось щось неймовірне, адже у концертній програмі зібрали найяскравіші виступи солістів та художніх колективів філармонії. Відкривав святковий захід академічний козацький ансамбль пісні і танцю «Запорожці». Концертні номери чергувалися з привітаннями від почесних гостей. Крім теплих слів на свою адресу, артисти філармонії отримали відзнаки та нагороди за значний внесок у розвиток культури. В концерті також взяли участь артисти із сусіднього Дніпра, зокрема солістка Дніпропетровської опери Маріанна Цветинська, яка співпрацює з Запорізькою філармонією з 2014 року. У супроводі Запорізького симфонічного оркестру вона виконала дві композиції – «Арія Віолетти» із опери «Травіата» та романс «Поцелуй» Луїджі Ардіті. У цей вечір на сцені були тільки найкращі виконавці, справжні професіонали та віртуози. Музичний скарб та гордість Запорізького краю. Це академічний симфонічний оркестр, ансамбль бандуристів «Божена», джазовий колектив «Диксиленд», струнний квартет, солісти філармонії Юлія Якса, Микола Кветко, Вікторія Шестакова, Тетяна Лаврик, Любов Малицька та інші відомі виконавці. І це не просто артисти, а справжня дружня сім'я, міцність якої перевірено роками. Філармонія – це
величайшая организация, которая сотрудничала с выдающимися исполнителями, выдающиеся скрипачи мирового уровня, виолончелисты, пианисты, ну, назовем такие имена, там, Евгений Малинин, Святослав Рихтер, да, например, скрипач Валерий Климов, там, Мария Чайковская, да, вот. Но это же счастье общаться с такими людьми, Евгений Евтушенко, его исполнение, на его стихи была написана 13-я симфония Шостаковича, и мы исполняли. Он сам присутствовал на концерте, вот подписал. Спасибо за великолепное исполнение. То есть есть что вспомнить. Прежде всего я поздравляю всех жителей Запорожской области и не только с юбилеем Запорожской филармонии. Коллектив Запорожской филармонии – это коллектив единомышленников, способный творить чудеса и радовать наших слушателей и зрителей. И мы всегда рады, потому что наши залы практически всегда бывают аншлаговыми. Артисты у нас очень профессиональные, и каждый выход на сцену – это праздник двойной і для слушателей, і для артистів. Після завершення святкування Запорізька філармонія розпочне підготовку до майбутнього концертного сезону. Наприклад, Запорізький академічний симфонічний оркестр найближчим часом планує здивувати своїх прихильників виконанням симфонії номер 2 Рейнгольда Глієра. Тож, слідкуйте за афішами і не пропустіть! Мрії здійснюються. Юні запоріжанці подарують авторську пісню, яку вона презентує вже восени на гала-концерті у Києві. Вона її виконає наживо у супроводі оркестру. Марія Сур – майбутня співачка, яка брала участь у всеукраїнському вокальному конкурсі «Яскраві діти України», вийшла до його фіналу. Змагання були надзвичайно запеклими, але цікавими, адже юним даруванням пощастило співати разом із українськими зірками – Джамалою, Алісою Тарабаровою, Ольгою Цубульською, а також мали нагоду відшліфувати свою майстерність у вокалі із тренерами телевізійного популярного шоу «Голос країни». Композиція «Bang Bang» Джесі Джей стане для Марії доленосною. Саме з неї дівчина потрапить до фіналу конкурсу «Яскраві діти України», і її здивуванню не буде меж. Дівчина, яка в минулому займалась танцями, раптово зрадить своєму хобі та почне активно займатись вокалом. Нас пригласили на концерт з мамою, я взагалі танцювала, і я розплакалась і сказала, що «мама, я хочу петь». Вот. І от так от все вийшло. З тієї самої миті Марія починає маленькими, але впевненими кроками йти до своєї мрії. Спершу підкорює сцени Запоріжжя, а згодом виступає і на міжнародних фестивалях та конкурсах, отримуючи першість. З часом юна співачка потрапляє на конкурс «Яскраві діти України». Дуже багато впечатлень, емоцій. Сам фінал конкурсу проходила в Дворці культури України. Дворец Украины. Сначала был отборочный тур. С каждой области Украины выбирали одного человека. Что касается Запорожской области, наверное, более 50 человек были на отборе. Отбор был в Киеве, в том году гала-концерт был в Запорожье, в этом году в Киеве, потому что области с гала-концертами меняются, но более 50 человек. Было несколько этапов, несколько туров, и конкуренция была большая, это факт. У таборі «Артек» Марія з іншими вокалістами займається підготовкою до найголовнішого виступу. Їх навчання тривало під наглядом та настановами топових тренерів, що брали участь у телевізійних шоу «Голос діти» та «Голос країни». Адже попереду на них чекав виступ на одній сцені із українськими зірками, а згодом у супроводі оркестру. З оркестром це взагалі... Так эмоции переполняют, когда на сцене, ну, как живая музыка, не под минус ты поешь, а когда именно с оркестром, барабаном, вот это все очень круто. 27 учасників із різних куточків всієї країни змагались за першість, демонструючи свої таланти та харизму.
Однією із найяскравіших виявилась саме наша землячка Марія Сур. Я буду співпрацювати з бендом яскравих дітей України. Вони називаються The Bright Band. Є можливість, во-первых, її пригласили на гала-концерт, вона буде петь з кем-то в дуеті, ми ще не знаємо з ким, з кем-то із звезд нашої естради. А також у неї впереді дуже велика плотна робота з оркестром яскравих дітей України, і їй подарили пісню, і тому зараз буде робота іменно над этой песней. Я думаю, что на следующий фестиваль мы уже будем со своей песней. Маша об этом мечтала. Это получилось. Спасибо этому замечательному фестивалю. Часу на тріумфування Марія зовсім немає, адже треба старанно працювати та удосконалювати вокальну майстерність, аби в майбутньому здобувати перемоги на інших не менш престижних конкурсах. Та головне – це вірити в себе та крокувати до своєї мети. Ви дивитесь програму «Культура. Це модно» далі у випуску. Танцюють всі, як новий проєкт об'єднав успішних людей. Ріка на асфальті. Прем'єра вистави в Театрі молоді. Гоголівські ілюстрації. Експозиція на честь дня народження поета. Повірити в себе, відкрити нові можливості та отримати досвід. Все це стало можливим завдяки новому проєкту «Sundance», що зібрав на одному танцполі цікавих, успішних, а також азартних особистостей. І неважливо, якої професії, статі чи віросповідання, адже тут головний був ритм та палкі танці. Чи цікаво вам, хто переміг у танцювальному батлі? Тоді дивимось сюжет. Якщо ви зібрались гарно провести час та насолодитись невимушеною атмосферою, тоді ви прийшли за адресою. Адже в одному із місцевих ресторанів відбувався батл танцюристів. Сповнений ніжності та любові – таким був перший виступ учасників – художниці Олесі Полєвої та хореографа Юрія Трубчанінова. Під композицію «Тіни Кароль» «Намалює тобі сонце» пара парила в прямому сенсі на паркеті. На 2 тижні Олеся Полєва відклала фарби та пензлі, замінила їх на хореографію та паркет. Взаємодія на танцмайданчику виявилась вражаючою. Це була справжня магія, адже партнери розуміли один одного з погляду. А сюжетна лінія танцювальної постановки допомогла Олесі застосувати свій художній талант. Олеся – художник, професіональний. Ну, я, понятное дело, хореограф, но изображая образ, неся образ художника, знаете, глядя на это красивое лицо, как по-настоящему захотелось нарисовать ее портрет, ее образ красивый. Она у меня очень красивая партнерша. А я с легкой руки Юрия написала автопортрет за несколько дней. Потім він ще сохне. Ще одним вражаючим номером був класичний віденський вальс у виконанні редактора газети «Запорізька правда» Наталі Зворигіної та учасника танцювальної студії «Фієста» Миколи. Пара подарувала відчуття справжнього балу. Ще одним вражаючим номером був класичний віденський вальс у виконанні редактора газети «Запорізька правда» Наталі Зворигіної та хореографа танцювальної студії «Фієста» Миколи Новотарського. Пара подарувала відчуття справжнього балу. Очень конкурентные все исполнители. Я думаю, что жюри будет крайне сложно кого-то выделить, потому что все танцы разные. Если бы это был один стандарт, допустим, хотя бы даже там танго, вальс, может быть, квикстеп там, или, допустим, это была одна латина, а так это все просто такое разнообразие, и я думаю, что будет очень сложно. Но мы в себе уверены, мы хорошо подготовились, мы, как говорится, до кончиков ногтей даже подготовились. У нас даже манікюр в тон платі. Різноманітність стилів та неочікуваних креативних ідей просто зашкалювала. Кожна пара, що виходила на паркет, трималась впевнено та невимушено. Тож їм позаздрили навіть справжні зірки. Тут
трайбл денс – стиль, дуже схожий на витончені східні танці. Тут і вільна сучасна хореографія, в якій головне – це манерність. Це було супер, це емоції, які не передаваємо, і буря, і фонтан. Просто положительних, класних емоцій. Спасибо, Мілочки, большое за душу, вложену в мене. Дуже переживала насчет того, як мені попадеться партнер, тому що в нашому стилі головне – душевність. І мені попався дуже душевний, працювали на совість. Я енергічна, весела дівчина і люблю щось новеньке для себе. Тим більше, цей проєкт подарував мені нові можливості, нові знайомства, як Катя. Це не джазванка, це була чисто хореографія. Мені кажется, хореографія – це манерність, і, відповідно, манерністю можна передати талант учасника і всі внутрішній мир, який у неї внутрі затаївся. Представникам журі було дуже важко, адже вони мали зробити серйозний вибір. Тому до конкурсантів були висунуті суворі критерії. Как член жюри скажу, что я буду объективен и строг, потому что, как говорится, взялся за гуш, не говори, что не дюж. Если вы уже решили танцевать, тогда будьте любезны, создайте танцевальный образ, постарайтесь блюсти технику хореографии, поскольку просто выйти, потопать ногами на танцпол ради участия в проекте, я думаю, не имеет смысла. Супер проект. Мы уже были на нескольких проектах со Светой, и это, наверное, самый крутой проект. Во-первых, место интересное. В Запорожье, наверное, это первое место такого формата. Во-вторых, организация тоже на уровне. И люди подготовились и показывают класс. Запоріжжя побачило такий масштабний танцювальний проєкт вперше. Його ідея чимось схожа на телевізійне шоу «Танці з зірками», коли успішні та цікаві люди зі всього міста вирішують відкласти свої професійні справи та відкрити себе з іншого боку і довести, що все в житті можливо. Вони класні, тому що на підготовку у них було всього 2 тижні. Вони справились просто блестяще. Ну, ви вже бачите, як сьогодні вийшло розкошне шоу. Тому я щаслива, що ми все-таки запустили в Запорожжі такий проєкт. Тож танцювальне шоу вийшло приголомшливим. Усі конкурсанти отримали відзнаки та подарунки. Першість виборола пара Наталія Зворигіна та Микола. А от приз глядацьких симпатій взяла пара Інна Демченко та Ольга Булавінова. А поки учасники святкують перемогу, організатори вже планують захід на наступний рік, аби зробити його ще масштабнішим та цікавішим. На сцену Запорізького театру «Молоді» повернулася драма «Ріка на асфальті». 10 років її не ставили у театрі, поки ж на неї не натрапили юні актори, яких ця сповідь зачепила за самісінькі струни душі. Історія про двох людей з інших світів, протилежних поглядів та прагнень, але їх поєднає кохання. Біла завіса, розкидані картини, самотня квартира, яка вже давно не знала людських звуків. Річард – так звали хлопця, який проживав свої однакові та безглузді дні у цій кімнаті, допоки ж до нього не завітала дівчина на ім'я Каніфоль. Якщо хлопець був похмурий, занурений в себе та самотній, то дівчина була його повна протилежність. Відкрита, щира та відверта, яка із задоволенням першою заводила розмову. Так і почалась цікава історія Річарда та Каніфолі. Ну, ми так і будемо здесь торчати? Ти позвав даму і держиш її на порозі? Так, звісно. Дівчина навіть не здогадувалась, на який ризик йде, спілкуючись із хлопцем, та які таємниці та думки він ховає. Вони немов вовки гризуть його кожного дня. Вистава, яка занурить вас у самих себе і змусить оголити найбільш потаємні страхи та фобії. Чому тобі п'ять нужно, а? Пристала. Уходи! Пошла вон! Роль сміливої та життєрадісної дівчини Каніфолі приголомшливо зіграла актриса театру «Молоді» Дар'я Чебаненко. Саме вона і стала ініціатором постановки «Ріка на асфальті», яка отримала новий подих та другий шанс на життя. Наверное, я була ініціатором постановки вообще этой всей п'єси. Ну, вернее, я прийшла з просьбою, пожалуйста, очень хочеться. І Надя Юрьевич говорить, давайте, дерзайте. Получится, не получится, но для вас это будет шикарный мастер-класс. Ну вот, прошло несколько лет, и мастер-класс превратился в то, что сегодня мы
прем'єрім. Самотнього хлопця, який був позбавлений батьківського тепла, який увесь час той гадав, аби вкоротити собі віку, неперевершено зіграв Назар Баранніков. Ти любиш кошик? Глядачі ставали на мить, немов свідком таємної розмови тет-а-тет між героями постановки. Це ще більше додавало емоцій. То змушувало радіти та гучно сміятися, то навпаки – сумувати до сліз. А все через професійну та майстерну гру акторів, які проживали кожну хвилинку на сцені. Мене це було і дуже глибоко. І, мабуть, я з цим ніколи не ділився. І от цей спектакль дав мені шанс поделиться той каплей чего-то, что было у меня внутри, и сделать из этого чего-то больше, показать людям. Більше 10 років тому на цю сцену виходили актори Юрій Драненко та Ганна Симонова. І з такою жагою та вогником у серці також грали цю постановку. Але згодом вона зникла з репертуару. І лише з появою нового складу акторів спектакль вирішили відновити. Щоправда, довелося переконувати у цьому головного режисера театру. І дуже робко вони мене спросили, а можна ми самі самостійно його встановимо? Ну, я как бы говорю, хорошо, знаю наперед, що цього не буде, якщо чесно. Ну, не всі вміють самостійно працювати. І каково було моє удивлення, що буквально год-полтора назад Дар'я Чебаненко і Назар Баранніков они меня приглашают на репетицию. Я говорю, какую репетицию? Ну, река, вы же нам дали добро. Я пришел, смотрю, они делают спектакль. Они собрали его по видео. Снимали на відео, і от вони по кусочкам. Після завершення вистави кожен занурився у власні думки. І, гадаю, жодного глядача ця вистава не залишила байдужим. Адже в ній закладено дуже великий філософський сенс про відносини батьків, дітей та й взагалі стосунки у суспільстві. Мертві душі, вечори на хуторі, близь Диканьки, Тарас Бульба. Мабуть, немає жодної людини, яка б не знала автора цих творів. Це поет, драматург та прозаїк Микола Васильович Гоголь. У квітні б йому виповнилося 210 років. І на честь цієї дати в художньому музеї влаштували виставку «Микола Гоголь в ілюстраціях художників». Що в ній унікального? Зараз розповім. 38 робіт представлені 12 художниками різних поколінь, які збиралися протягом довгого періоду. І кожну картину можна назвати унікальною. Тут народні художники, які неодноразово були відзначені Шевченківською премією, а також являлись засновниками художніх технік. Одна з найперших картин потрапила до музею наприкінці 70-х років минулого століття. А однією з останніх робіт, придбаних у 2016 році, був портрет Гоголя, чудово виконаний вугіллям на папері. Робота дуже така тонко виповнена, як на одному диханні, з легкістю великою. Ну, це талант, безусловно, Миколая Калятка. Всього в музеї зберігається більше 80 робіт на гоголівську тему. Різноманітність технік просто зашкалює. Тут і ксенографія, і графіка, і техніка пером, і акварель, та навіть три картини виконані в авторській техніці. А ще можна впізнати легендарного актора Михайла Боярського, який зіграв у фільмі «Тарас Бульба». Є техніка туш-перо. Очень ярко представлен Сергей Якутович, который делал огромное количество, более 1000 зарисовок различных графических работ к фильму «Тарас Бульба». Это все продолжалось у него на протяжении майже 3 лет, 2003 по 2006 год. Відвідувачі вражені експозицією, а ще радіють, що можна на власні очі побачити сюжети, через які можливо зазирнути у минуле та хоч трішечки відчути атмосферу тодішніх років. Чудесна виставка, рідка виставка, графіка у нас не так часто виставляється. Ну і такого професіонала, як Якутович, смотреть роботи – це огромне удовольствие. Тим більше, що тут представлені роботи по фільму
фильму «Тарас Бульба», который снимался у нас на нашей Запорожской сечи. И очень много мастеров, художников, дизайнеров принимал участие в организации этого фильма. И очень интересно видеть сюжеты, которые имеют отношение непосредственно к этому фильму. Споглядаючи на роботи художників, ілюстраторів, можна сказати, що мистецтво вічне. І через роботи ми ніби занурюємось у минуле і можемо побачити той світ, у якому творили справжні митці. Сподіваюсь, сьогодні ви отримали чимало яскравих вражень від мистецьких сюрпризів. Вже у наступній програмі ми зустрінемось з іншими цікавими особистостями та відвідаємо унікальні культурні заходи в нашому місті. Побачимось за тиждень на телеканалі Z.